Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні сьогодні передає лабораторне обладнання, реагентику і витратні матеріали до Львівського обласного лабораторного центру. Ця допомога стала можливою завдяки фінансової підтримки Європейського Союзу. Ми отримали автоматичну станцію виділення і ми отримали амплифікатор. Тобто ми будемо розширяти свої можливості. Хочу сказати, що це обладнання вже в роботі. Завдяки цій станції ми звільняємо одного оператора, бо він потребує тільки одного оператора для обслуговування. І пришвидшуємо свої дослідження, тобто пришвидшуємо процес дослідження, зменшуємо в часі, але одночасно збільшуємо кількість за добу, тому що ця станція може працювати безперервно 4-5 закладок, так би мовити, зробити. Потім їй треба зробити технічне прибирання і можна використовувати, практично, як сказали наладчики, можна робити це цілодобово. Ми робимо там 500-600 проб, якщо ми зараз запускаємо повноцінно цей прилад, ми зможемо принаймні на 300 проб додатково в робочий день видавати результати, обробляти. Ми ще очікуємо від ВОЗ, згідно того списку, який ми маємо, також ще один амплифікатор автоматичний, який дає можливість власне цих 96 зразків швидко провести амплифікацію, зробити облік і отримати результати. Ми очікуємо такого плану дві шафи біобезпеки. Це набори для виділення РНК, документація ще навіть не випакована. І витратні матеріали, пластик одноразовий, де засоби, в тому числі і рукавички. Це є меркаптоетанол, це один з складників для наборів для виділення РНК. Тут є реагенти для, власне, це є реагенти для виділення РНК. Тут звичайний набор, я стараюсь тут рукавицями не трогати. Це набори для виділення нуклеїнових кислот. Воно дуже швидко витрачається, тому що на сьогодні вже за день, за робочу добу, лабораторія бере в роботу і видає десь порядка 500-600 результатів. Тобто оця, наприклад, якщо він є на, зараз, до речі, навіть почитаю, наскільки виділено, на 200, то за день піде таких 3. Ще є частина обладнання, яку ми отримали в рамках цієї поставки. Тут є дві великі центрифуги швидкісних. За тих 3 місяці, що ми працюємо вже безперервно, вже деякі обладнання починає виходити з ладу. І ці центрифуги, вони більш сучасні, більш потужні і більшої кількості можна одночасно проводити центрифугування зразків. Таких центрифуг є 2. Обладнання, яке в нас є, і то обладнання, яка нам дасть Всесвітня організація охорони здоров'я, за що ми щиро вдячні, ми розглядаємо можливість навіть на сьогоднішній день створити ще одну лабораторію. Тобто окрему лабораторію полімеразно-ланцюгової реакції. Проб, які ми можемо досліджувати тоді, ми можемо практично збільшити вдвоє. Тобто обсяги тестування можуть бути мінімум 1000 на добу.